Члени комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і всі запрошені зустрілися в кабінеті голови райдержадміністрації Віталія Волошкевича, який і розпочав засідання. Окреслив мету зустрічі та озвучив питання порядку денного. Розпочалось питання щодо запобігання виникненню надзвичайної ситуації державного рівня, пов'язаної з недостатнім водонаповненням річки Рось, та вивчення можливості проведення скиду води з водних об'єктів Ставищенського району. Відповідно з цим звернулися до сільських голів орендарів водойм, які теж були присутні на засіданні комісії. Говорили про те, що потрібно по можливості здійснити скид води з перелічених річок з метою допомогти у вирішенні проблеми водопостачання нашим білоцерківським сусідам. Оскільки в літній період в зв'язку зі значним випаровуванням та відсутністю опадів природний стік води в басейні річки Рось катастрофічно впав. У Київській обласній державній адміністрації відбулося засідання постійної комісії облдержадміністрації з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія вирішила створити робочу групу щодо вивчення стану водонаповнення водних об'єктів на території району, провести особисті зустрічі з їх балансоутримувачем, під час яких роз'яснити необхідність проведення скиду води згідно плану, розробленого басейновим управлінням річки Рось. Доповіли з цього питання начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та інженер-гідротехнік. Тут така ситуація, що ніхто ніколи не думав, що у нас на Україні не буде достатньої кількості питної води технічної. Як показала практика в цьому році, що така ситуація стала, вона пов'язується із спекотною погодою, із мало опадів. І на сьогоднішній день в Білій Церкві, в Узині і в Умані Черкаської області у нас вже переходить на режим постачання питної і технічної води, тобто якого ніколи в історії закону не було. Стосовно цього відбулося засідання комісії ТЕРТНС облдержадміністрації, а також міжвідомча комісія, яка спільно з комісією ТЕРТНС засідала, є винесені певні рішення. Стосовно створення робочої групи по наповненню водних плес на території Ставищенського району, ми внесли спеціалістів нашого району Ставищенського і керівників органів місцевого самоврядування тих населених пунктів, які знаходяться в нас по праву сторону нашої траси. Це Іванівка, сільський голова Іванівка, сільський голова Кривець, сільський голова Винарівка, сільський голова Торчиця, Стрижавка, Сухий Яр. Чому саме ці? Тому що тут водні класи належать до басейну річки Рось. Говорили про культуру споживання води, на чому акцентував увагу сільський голова Іванівки Юрій Деркач, який зазначив, що надмірна трата води має каратися гривнею. Про протипожежний стан закладів освіти Ставищенського району інформували виконуючі обов'язки начальника відділу освіти Людмила Філончук, головний МНСник району Сергій Хівренко. Сергій Євгенійович озвучив результати перевірки закладів освіти, перелічив ряд недоліків, які потрібно усунути. Частину з них вже виконано, зазначила Людмила Васильівна. Виконання інших залежить від фінансування. Обговорюючи питання організації оперативного реагування на пожежі в Ставищенському районі, визначали основні фактори, що спричиняють пожежі, яких з початку нинішнього року в районі сталося 35, відтак 4 особи загинули. Як зазначив Сергій Хівренко, працівники служби МНС відпрацьовують кожен населений пункт, проводять роз'яснювальну роботу з населенням. В ході діалогу кілька разів звучали слова вдячності за співпрацю директору СВГ «Перлина» Олександру Пацелі, за оперативне реагування і всебічну допомогу пожежникам. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич наголосив на проведенні заходів з питань протипожежної безпеки, заслухав пропозиції щодо організації оперативного реагування на пожежі в Ставищенському районі.